Гэтае разважанне
a kieruję tak samo dzieje uszanowanie Najświętejszej Panny Maryi, Matki Bolesnej Bożego Syna, a tak samo na uszanowanie świętego Józefa i tych świętych, які особливо побожно ушановували Богу Христа. У другій часті розважання над Богою Пана будемо розважати о те, що Пан Єсус витерпів от несправедливого присуду аж до укоронування тіні. В этой ране и зневаги оперуем Пану, просячи супокою для нашей Ойчини, згоди поміж народами, а для нас самих пробачення грехов, порятунку от земних нещастя, а особливо от пожару, голоду, войны и зарази. Грешники, гляньте на погуды Пана, за грех ваш тяжкий, и Он приймає рани, не лютость катав, ранить Пана болем, а злая воля Творцу сусвету судять люди злостно, б'ють, чинять кпини, ображають моцно. Вуста зболели, Пан не открыває, мовчки триває. За грехи світу Єсуса бічують, грешним по долю навіки рихтують. Кров, що созвав цим, послу пісня кає, світ вибавляє. Світу гординя, вічить скроні ружай, на голов Пана льох вянок колючий, плаща пранає Єсусу для жарта, злосная варта. Єзу мой Пане, дай мне покаяние, как мне спознать и счастье навертания. Наши провины злые мы связами, жалься над нами. Плач души над погудами Єсуса. Єзу, на суді супроть правди, хоть был невинный злочинцем названий. Єзу, милый Пане, Єзу, от людей жорстких лютих, горькую чашу прийняв зневажання. Єзу, милый Пане,
Jezu, для большого болю, тернием колючим укоронованы. Jezu, милый Пanie, Jezu, плащ червоний жовнірами, здекливой злостно был ты убраный. Jezu, милый Пане, Jezu, кровь пролил ты святую, не виноватый терпел покарание.
Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принесе, Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Отцу вечного святла. Amen. Молимся. Боже, Ty w najświętszym sakramencie покинул нам wspomin swojej muki. Просим Ciebie, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды odczuwali w sobie plon Twojego odkupienia, jaki żyjesz i władary z Bogiem Ojcem u jedności Ducha Świętego, Bóg pracuje wieki wieczne. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Иисусу найсвятейшим Божьим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисус, о милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Иисусу найсвятейшим Божьим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисус, о милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте, Иисусу найсвятейшим Божьим сакраменте, кольки хвилину године и годину вечности, стольки будь похваленный, Иисус, о милости. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z Wami. И с Духом Твоим. Witajmy drogie brody i siostry na Świętej Eucharystii, na Radzie Świętej Mszy. Jak co niedzielę zbierają się na wspólnym prosławieniu Boga, wspólnej modlitwie, składając na tym ołtarynie nasze podzięki za Bogu dopomogę, za Bogu opiekę w naszym życiu. Może w особливий sposób сьогодні w odniesieniu do tych wszystkich wiadomości, jakie dochodzi do każdego z nas. Warto było podziękować za dar Eucharystii, za dar możliwość bycia w naszym życiu, fizyczna, присутничать, прийняти Святу Комунію. І дякуючи Богу, так само молиться за тих, хто до можливості не має.
одні мають, бо просто не потребують, але є більш, наверное, ти, хто всім серцем хотів би сьогодні бути на святої мші, этой мовчимости не мають, бо просто нигде им что не отправляют вокруг них тому. А тем, как не стратили надею, тем, как не разлучиться с Христом в ночном духу, и как Иисус утешивает на сердце, как дал надею. Молимся подчас этой святой мши, и, конечно, так само за всіх ахвяри, пандемії, за всіх, які вийшли на світі. Ті, які не мали можливості, так само приступили до сакраменту сповіді, бо просто святара не допустили до їх. Бог змилувався над їх і проваливши этой провины, коли всім серцем своїм прагнули розширеної милосердності. Молимося за медичні служби, за тих, хто служить, послугує найбільш потребуючим, хворим. Ну і так само такої мудрості для всіх нас. Ми цей час прожили з Богом, ми прожили у духу довіри Богу і покладаючи їм надію. Когда удельничать в этих святых таямницах, станем правде перед Богом, не перепросим Его за все наши атаки и провины. Споведаемся Богу Всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай святуется Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Эту святую мшу, правда интенция, молитву за життя вічне, святою пам'яттю Юзефу і Станіслава. Прошу, щоб добро Бог прийняв до супольності збавлення. Молимся, просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любові, якою полюбив нас Твой Син Єсус Христос, отдавши себе за нас на смерть крижовую, який з Тобою живе і благодарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Амен. Читання книги пророка Езекиеля. Так каже пан Бог. Ось я открою могилы ваши, и выведу вас, народ мой, из могил ваших, и приведу вас в землю Израиля. И доведаетесь, что я, пан ваш, коли открою могилы ваши, и выведу вас, народе мой, из могил ваших. И вздохну воздух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на земле вашей, и доведаетесь, что я, пан сказал, и зробив это, каже пан. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. У Пана милосердность и откупление.
Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ты ж, кто поступает поводле тела, Богу доходить не могут. Вы ж не в теле, але в духу, коли только Дух Божий живе в вас. Коли ж кто Духа Христового не має, то не належить ему. Коли ж у вас Христос, то тело мертвое за греху, а Дух має життя в деле справедливости. Коли ж Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живе в вас, то той, кто воскресил Христа из мертвых, оживить и ваши смертные тела Духом Своим, який живе у вас. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Я воскресенье и життё кажа Пан. Хто вірить у мяне, не помре ніколи. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia podle Jana. Хвала Тебе, Пане. У той час був один хворий, Лазар з Betanii, z wioski Maryi i jej siostry Marty. Это была тая Мария, якая намастила Пана мира и обтерла ему ноги своими волосами. А Лазар, який хворел, был ее братом. Сестры послали сказать Иисусу: «Пане, той, кого ты любишь, хворый». Почувши это, Иисус сказал: «Эта хвороба не веде до смерти, але до славы Божией, как Сын Человечий прославился праз ее». Иисус же любил Марту и ее сестру и Лазара. Почувши, что той хворея, заставался 2 дни на том месте, где находился. После этого сказал учням: «Пойдем знов у Юдею». Учни сказали ему: «Рабби, еще недавно юдеи хотели каменовать тебе, а ты знов вертаешься туда». Иисус отказал: «Тем 20 годин дней, коли кто ходит у день, не спотыкается тому, что бачит светло этого света. А коли кто ходит у ночи, спотыкается, бо нема у им светла». Сказал так, и после этого говорит им: «Наш приятель Лазар заснул, але я иду обудить его». Учни его сказали: «Пане, коли заснул, то выздоровеет». Хоть Иисус сказал про его смерть, учни думали, что он говорит про звичайный сон. Тогда Иисус просто сказал им: «Лазар помер. И я рады за вас, что мне не было так, как вы поверили. Але пойдем до его». Тогда Тамаш, званый ближня, сказал остатним учням: «Пойдем и мы, как померти разом с Иисусом». Пришедший, Иисус доведался, что Лазар уже 4 дни в могиле. Betania была близко от Иерусалима, коля 15 стадий. И шмат кто с юдеев пришел до Марты и Марии, как сутешить их у смутку по брате. Коли Марта почула, что идет Иисус, и она вышла ему насустрач, а Мария сидела дома. И Марта сказала Иисусу: «Пане, коли б ты был тут, не помер бы брат мой, але и теперь я ведаю, что об чем ты не попросил Бога, Бог даст тебе». Иисус сказал ей: «У воскресне, брат твой». Марта сказала ему: «Я ведаю, что у воскресне по часу воскресения в пошний день». Иисус сказал ей: «Я у воскресения и життя. Кто верит у меня, коли навод и помре, будет жить. А кожный, кто верит у меня, не помре николи». Ты веришь в это?
Яна адказала яму: так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет. Сказаўшы гэта, пайшла і паклікала сваю сястру Марыю, сказаўшы патаемна: настаўнік тут, ён кліча цябе. Калі яна пачула гэта, устала хутка і пайшла да яго. Езус яшчэ не ўвайшоў у вёску, але заставаўся на тым месцы, дзе яго сустала Марта. Юдэі, якія былі з ёю ў доме і суцяшалі яе, бачылі, што Марыя хутка устала і выйшла, і пашлі за ёй, думаючы, што яна ідзе да магілы, каб там паплакаць. Калі Марыя прыйшла туды, дзе быў Езус, і ўбачыла яго, яна упала да ног яго і сказала яму: пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Тады Езус, убачыўшы, што яна плача, і што плачуць юдэі, якія прыйшлі разам з ёю, сам глыбока узрушыўся і ўсхваляваўся і сказаў: дзе вы паклалі яго? Адказалі яму: пане, ідзі і паглядзі. Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: глядзі, як ён любіў яго. А некаторыя з іх сказалі: ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр? Езус жа ізноў, глыбока ўзрушаны, ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: адсуньце камень. Сястра памерлага Марта кажа яму: пане, ужо смярдзіць, бо ж чвёрты дзень як памёр. Езус кажа ёй: ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую? Таму адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: Ойча, дзякуй табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне. І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: Лазар, выйдзі вонкі. І выйшаў памерлы, з нагамі і рукамі абвязаны палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткай. Езус кажа ім: развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць. Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Одним з добрих пльонів, або з часу, які переживаємо, це те, що трошки є більше часу, звісно, з сестреч, з spotkaniем, тому було достатньо часу, як навіть сьогоднішнє казання написати, не то дійсно варто покладати в голові, але так само собі дійсно такою ланцюжок таких думків собрати. Pierwsze, na co chcę zwrócić uwagę, to jest, że my przeżywamy z wami teraz gод A, on u Wielkim Poście tym odróżnia się od года B czy C, jak tak samo właśnie liturgia tak dzielится te niedzielne czytanie, że u nim my czujemy trzy ważne Ewangelie, jakie tak samo używali się podczas komunatu. Podczas wtedy, kiedy rychtowali dorosłych do Świętego Chrztu, byli takie skrócenia. Czas podrychtowki, czas, kiedy, no скажем, inaczej to się wyglądało. To nie tak, że kiedy ktoś ci przyszedł, сказал: ja хочу być chrześcijaninem, хочу принять chrzest, i się: oj, dziękuję, że ty taki хочешь. Nie, to było inaczej. Ty powinien казаць сваім жыццём, што ты годны гэта званне быць хрысціянінам, годны гэтага дару Святого Хресту. І таму гэты час трываў не месяцы, не два, а гады. І вось супольнасць хрысціянская прыглядалася гэтаму чалавеку, як ён
хто Слово Боже, яке чує, приймає в своє життя, як йому його використовує. І тому ось ці три апошні сьогоднішні Євангелія, які ми чули, менавіта з цього періоду, чи ось з цієї подиктовки. Для чого так Костюл нам дає це все? Для того, як ми так само поспробували собі наново обновить свою тоїсність. Припомнить об тим, що ми так само християне. Ті, яких Бог кличе, на яких так само сподівається, коли так можемо говорити, на яких прагне, як ми не стовно досконалися. Бо, видите, є ця спокуса, просто привикнути до всього того, що ми чинимо. Тим більше, що ми чинимо часто. Найменше раз у тиждень, czasami i częściej, bo wychodzi na różne liturgiczne zabranie na różne nabożeństwa. I jest niebezpieka w tym po prostu, że my do tego przywykniemy. I to dla nas już nie będzie czymś nadzwyczajnym. Тому, наприклад, у традиції у п'яту неділю Великого посту закриваються крижі. Навіщо? Щоб навіть наш зрок якби трошки засумував за тим знаком, який ми у Велику П'ятницю і знов узвисимо. І будемо, углядаючи його, розважати над цією глибокою таємницею великої Божої любові до кожного з нас. Бо і знову ж до цього знаку ми привикаємо. Він стається просто таким обиденним. Ну то що, криза завжди є. А він же ж здається тим знаком нашого збавлення, знаком Божої любові. І, звісно, навіть можна тут сьогодні подивитися, ми там бачимо за тим полотном Єзуса, бо він нікуди не дівся, він присутний, він далі, є серед нас. Але хочемо ось таким знаком Христа, як то трошечки засумувати за тим кружом, і знову віддати йому хвалу і пошану. Ну, але вернемося, може, до ось цих трьох Євангелій, бо 2 тижні тому ми з вами чули про діалог Пана Єзуса з Самаранкою. І з цього діалогу ми бачимо, як Пан Єзус у першу чергу хоче їй відкрити правду. Правду про її саму, бо він показав, чим є правдива любов. І указав тоє, у чим вона живе, що це тоє, чи яким грехом з'являється тоє, як вона себе тепер переживає це все. Але у этом всем так само подкреслю вельми важную речь, что правдивые вызнавцы Бога будут отдавать хвалу Богу в духу и правде. Ось я так сказываю на добропам'ятне. Минулую неделю ми з вами чули і знову ж эту зустрічу і оздоровлення слепого від народження. Пан Єзус запив болото, помазав в очі і сказав, іди і обмийся. Іди і обмийся у этой купелі. І це обмиття у этой купелі веде наш зрок і наші думки так само до нашого обмиття, до нашого Святого Христу. Бо він з'являється тим моментом нашого обмиття, моментом, коли Бог вертає нас в эту супольність, який створює нас у духу. Христ, який дає нам на нове життя. Не на нове, а може правдиве таке життя, у життя у личності з Богом. Ну і сьогоднішнє Євангеліє, коли Бог запрошує нас, як ми зустрілися з одною, напевно, найбільш драматичних таких моментів і розважання чоловіка, кожного з нас, на страниці смерті. І здається, у цьому часі, навіть який ми тепер переживаємо, бо він особливий, наповнений великим страхом, бо кожен день ми можемо прочитати чи почути про нові 800, 700 людей у той країні, помилу в этом. Що відбувається з чоловіком? Наповняється він великим страхом, боязью тим, що это так само може і со мною зустрітися. Подивіться, Святий Павел у своїм посланні до Євреїв пише такі слова. Про страх перед смертью все мы были зневолены от дьявола.
про страх перед смертью все мы поднялись у неволю. Страх, пусть боязнь, это до чего ведет? От того, что мы шукаем життя там, где его нема. Шукаем, імкнемся до того, как як-нибудь, в якийсь спосіб, той, який сьогодні дається тим світом, поспробувати і ще заховати своє життя. Забиваючись об тим, що так направду це помилка і такий подман. Конечно, кожен з нас хоче жити, це натурально і правильно, і не треба себе позбавляти життя. Однак життя не у тим, чим ми тепер, де ми тепер існуємо, направду. Это ж подман. Это перевернутая реальность, у якой мы живем. Этот свет будет нам это показывать и нас страшить, как мы живем в этом страху. Как мы забылись про ту криницу, якой является правдивым життям. Не то, что с этим мы еще не сустракаемся. И тому сьогодні, ось це перше читання пророка Езекіеля, Бог нам про пророка говорить, він важную цудовную правду. Вот я открываю могилы ваши и выведу вас, мой народ, с могил ваших и приведу вас у землю Израиля до вашего края. Вот я открываю могилы и с этих могилов вынимаю, выдобываю вас. Kiedy напевно прийде той час, і так станеться, що ми скончимо цей земний час. Ми свідчимо фізичної смерті. Дай Боже, щоб це був той час, коли ще за нас відправить святую мшу і помоляться. Добре було б, звісно. У труну покладуть і поховають. І тоді ось ми, так направду, досвідчимо той правди, про яку ми сьогодні ось чуємо. Той правди, яку нам говорить сьогодні Бог. Що я відкрию те ваші гроби і подниму вас на життя. Що ви не будете померлими, а будете жити. І як ось ця правда об з мертвих повстанні, об житті для нас була таким живим, як ми почули ось цей смак, з мертвих повстань вже тут на землі, то Пан Єсус, Пан Бог допомагає нам і дає нам можливість пережити це з мертвих повстання тут таке менше, так направду в нашій щоденності. І таких випадків, думаю, вельми шмат у житті кожного з нас. Бо це і хвороба, це і здрада, це почуття кривди, коли, здається, і жити не хочеться. Бо так мене скривдили, так мене просто задали якийсь боль духовний. Бо це і наша гріховність, і інші справи, які забирають смак життя, які забирають радість. І погодите, здається, що вже і нема на що жити, але коли чоловік переживає цю лучність з Богом, то ж ми самі ведаємо, наново набираємо этой отваги и радости, наново этот смак вертается, и мы знову можем идти наперед. Бог у своїм провіді дає нам можливість пережити это наше з мертвих повстання. Тут на землі особливий спосіб, найпростіший, найчастіше ми це відчуваємо і переживаємо подчас святої сповіді. Коли чуємо и отпускаются Тебе ось грехи в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Так направду, ось це і є то з мертвих наше повстання. Бо Бог ніколи не покидає чоловіка. І Псалм 124 так говорить. Коли Пан не був з нами, скажи Ізраїлю, коли Пан не був з нами, і люди супроти нас повстали, то вони проглянули би нас живими. Коли Пан не був би з нами, що б з нами сталося? Коли Бога не було в нашому житті, коли Він нам не допомагав, коли Він нас не переміняв, коли Він нам
nie był razem, nie wiął nas za ruku, co by z nami było? Zdaje się, po prostu nas by nie było w tym osie. Bo tak jak psalmista mówi, kiedy Boga nie było z nami, Izrael powiedzi, to te, jakie słuchać nas powstaje, my po prostu do nas zniszczyli. My już nie istniewali. I temu tak samo Bóg zawsiody poboć z człowiekiem. I daje nam to odczuwanie i możliwość uzrastania. Ale tak jak powstać do życia, jak iść za Bogiem, trzeba być człowiekiem swobodnym, bo i znowu сегодня Ezechiel mówi, że przywiodu was u ziemiu Izraela, do kraju waszego, tu ziemiu obiecaną. I tym obiecanym krajem является nie tylko to miejsce, gdzie naród wybrany miał pójść, ale является wieczność. Tam, gdzie nie ma końca. Tam, gdzie jest pełnota. Tam, gdzie spełniają się nadzieje. I wieczność, gdzie już wiary nie trzeba. Bo będzie oglądanie Boga twarzą w twarz. Właśnie do tego Bóg nas wszystkich klicze. I тому сьогодні Бог захоче до нас, як ми навіть у такий спосіб, може, погляділи на своє життя. Видите, як тлумачиться слово парафіяни. Это чужоземца. Мы все с вами не громадяне этого света. Мы тут чужоземцы. Мы только на час. На якийсь період. Не на вечность. И это ведь не важно. Глядите, прийде той час, коли, як кажем, як чоловік відходить, то все покидає. Нічого з собою не забере. І доми, машини, гроші, паспорта, людей. Все, що мав, все застанеться. Нічого не возьметься. Бо ми чужоземці. Это вот такая правда. Нічого з собою не веземо. Коли емігранти там перед Сирії чи тут там перед у Європу утікали, то зазвичай не пустили без нічого. Ось чужоземця. А тоді що зостається? Що ми можемо взяти з собою? Зостається то, ким ми єсть. Ким ми єсть справді. Наскільки ми справді жили. Наскільки ми реально, ахвярно вміли любити. Не для свого зиску, не для того, як мати для себе щось, але mianowicie для того, як дати іншим. Як ахвярувати себе. Это той час, коли застанемся только мы и наша правда про нас. И больше ничего, так naprawdę, с собой больше не возьмем. Тому и снова же хочем глядеть в тем, что Христос хочет, как тут на земле, мы уже стали таким вот отбитком того, что має оставаться там, у вечности в небе. Ну и вертаючись до Євангелія, бо воно сьогодні так само вельми таке багате і цікаве. Пан Єсус, коли почув о тим, що Лазар хворий, бо прийшли від сестер, то тоді він каже таке слово, що ця хвороба не веде до смерті. Вельми дивно, бо він же докладно відав, що Лазар помирає, що все не так. Але 2 дні ще застався в тому самому місці, бо ця хвороба не веде до смерті. Для неї це велика правда. Бо ця хвороба до смерті не веде. Бо ми народжаємося, ми живемо, як померті, але це не смерть в таким розумінні, це не значить, що кінець всього і більше немає існування. Это помирание, новое народжение. И тому он говорит, что эта хвороба, на эту хворобу все мы хвораем, стараем просто. Эта хвороба и іншая наша хвороба. Так, наприклад, коронавирус не ведет до смерти. Коли я его переживаю с Богом, он ведет меня до життя.
i On wiedzie mnie do wieczności. I об этом to zawsze powinny pamiętać. Ale jest te choroby, czy jest ta choroba, jaka wiedzie do śmierci. I Pan Jezus w naszym miejscu mówi, sтережитесь się tych, які забирають душу. Бо це хреч народний. Це є хвороба, яка веде до смерті, яка забиває, від якої ми повинні, як мага худше, чекати. Видите, на минулому тижні помер в Польщі добре такий знаний святар, ksiądz Paweł Pawlikiewicz, kaznodzieja, rekolekcjonista, no po prostu taki, думаю, wielki autorytet duchowny. I on говорив takie słowa, które później były zmieszczone mianowito na jego pochowaniu. Він говорив так: "Гэта не так, что яны померли, а мы живем. Гэта яны живут, а мы помираем. Гэта не так, что яны померли, а мы живем". Вы ведаете, часто так бывает, что когда стоим мы над могилами наших померлых, близких, над труною, to конечно плачем. Ale jak ludzie wiery rozumieją, że яны не померли, яны то живут. Когда мы помираем, когда мы доходим до того момента, до того момента переходу, они живут. Это та великая правда нашего життя. Сьогодні Далейвус проводить таку розмову зі своїми учнями, коли Пан Єсус не йде до Лазара, який хворіє. Пізніше говорить учням: "Ідемо у Юдею". І знову ж вони такі здивлені, вельми моцно, самі сьогодні чуєте: "Пане, 2 дні тому нас хотіли укаменувати тільки що за те, що ти там оздоровив. Куди ти хочеш вертатися? Навошта?" І тоді Пан Єсус знову ж говорить такі слова, які, якби, може, з контексту не вельми пасують до общого цієї нарації, якої ми сьогодні чуємо. Але вони, думаю, вельми важливі. Так само. Він говорить, ці день не має 12 часов. Щось я тут згубив, не можу це знайти. I to треба спам'ятати. Раз не можу прочитати дословно. І тоді каже: "Той, хто ходить у день за дня, не спотикнеться, бо він ходить у світлі. Але той, хто ходить уночі, той просто спотикнеться, бо немає світла". Що це значить ходити у день? Ходити у день – це значить бути чоловіком правди. Ходити у правді, бути чоловіком прозрistym. Тим, який нічого не ховає, бо і наоборот, бо що це утєми, кожний грех, кожна слабость, кожний бруд чиниться у скрытности. Ніхто з нас не хвалится грехами и не йде показывать: "Я хочу сгрешить, подойдите, я буду это чинить". Наоборот, мы завжди будем ховаться. Это тема, это ночь. Это что мы разумеем и отчуваем, что это не то, что нам потрібно, до чого ми хочемо вкнутися. Однак, Пан Єсус говорить сьогодні просто: "Отойдите от этой темы, от этой ночи, и уводите в світло дітей Божих". І далі, після цих слов, в кінці кінців, zmierzає, іде до сестер, до Марти і Марії, щоб задати їм фундаментальне питання. І їм так само про цих сестер кожному знати. Бо приходить чоловік, що не Пан Єсус говорить: "Я у воскрешення і життя". Чи ви вірите в це? Так naprawdę duży skaz może być один, i больше нічого не треба, так naprawdę. Коли ми собі відкажемо, коли ми приймемо цю правду, коли розпочнемо її жити, то все те, що перед цим було сказано, так naprawdę не має ніякого значення. "Я у воскрешення і життя". Чи ти віриш у це? Чи ти віриш у те, що Христос з'являється ось таким відказом Бога Отця на всі наші драми помирання? Бо Єсус, який
витягує, кличе Лазара з гробу, займає місце Лазара. Не в ту саму хвилину, але коли помре на крижі. І він заходить у могилу, як уже там нікого більше не було, як усіх з цієї могили, і нас так само, з наших могил, лучше це так, достать оттуда. Як ми вже не тривали в смерті. Єсус заміняє себе, купляє, тюрму вже говорите, откупите, збавите. Той, який займає моє місце, як ми вже не тривали у могилах. І далі Христос каже, отсуньте камінь. Отсуньте камінь. Марта сполохана каже, пані, уже смердить, 4 дні як помер. Ви знаєте, що показано, як Бог относиться до кожного з нас. Пробачте, як Він относиться і не воротить нас від наших смородів, нашого греху, нашої слабості. Ми його не сполохаємо этим. И то, что мы грешим, это не повод для Бога, как отвернуться и сказать, не, я до него не приведу, бо он не вельми презентабельно выглядит. Иисус Христос приходит туда, где, как нам правда, наибольшая засяродженность того бруду и смерти, как миновито грех обновить, одымают камень. И Иисус скажет, Лазар, выйди вонки. Питання сьогодні повстає так само, якою виникає ось з цього сьогоднішнього Євангелія. Що з'являється моїм камнем у моєму житті, що перешкоджає мені почути ось це слово, яке Бог керує до кожного з нас. Андрей, Віталій, Ірина, і можна переганяти. Вийди вонки, вийди со своєї могили. Что является моей могилой на сегодняшний день? Может, моей греховностью, моим преступлением, может, мой эгоизм, может, самолюбство, может, моя залежность, ненависть, непробачение. Все то, что ненавидно окунает меня в эту могилу смерти. Сегодня Пан Иисус кивает на нас, это слово «выйди», «выйди вонки», «выйди из ее», «почуй ты мой голос». І це час на той наперед особливий спосіб, великий позже за це нас і захочує, запрошає. Як ми почули цей голос Христовий, як ми вийшли, стали вольними. Однак ще ось опошнє, коли Лазар вийшов, то він був кинутий в це полотно, і тварь була закинута хусткою. Ось ця хустка, яка з'являється повною маскою, яка закриває правду про нас самі. Наш твар, який створив нас на зло. Czyli твоє обличчя, який створив нас зло. Бо Він створив нас на подобенство, Він створив нас з дітьми Божими. А кожен грех – це така маска, яка закриває. І тоді вже не важно, які ми є справді, а є тільки те, що залишається у нашому житті. Час Великого Поста, це так само час, коли треба зняти цю маску. Послухаться и дать Иисусу развязать себе. Снять вот эту маску, снять эту хустку, как на ново побачить, как в люстерке веры показывает на себе, побачить это Божье дитя, побачить той образ, який створив нас Бог. Просим сегодня Иисуса Христа. То, как смерть не стала для нас страхом, как мы не упали в эту неволю злого, яке просто скрыть еще наше уявление, але усім своїм серцем наново обудили ось эту правду и ее жили, что мы чужеземцы, а наше изножаж, наше место, наша країна, то, для чого ми покликаны, это Божье владарство, это вечность, там, где есть полнота, там, где исполняются все наши надежды, там, где глядает Бог славу. Вызнаем нашу веру, веровательного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа,
Сына Божого Одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Айцу, праз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пілаті, был замучений и похований, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не буде конца. Веру Духа Святого, Пана і Животворцу, який Зайця і Сина походить, якому разом Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, веру у один із святий католицький і апостольський костел, визнаю один их рост для отпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амин. До Бога, який праз святих рост оградил нас и покликал до вечного життя, вознесем наша супольная молитва и прощание. Молимся за всех окрещенных, как у Бога и они черпали силы и за все достоивали справедливости и правды. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, которые дошли от костела, как они не трапили у сети злого духа и тримали ласку миротворения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за народ света, как наши худолепшие будущими вины керовались светлом Божьей правды, записанной у Евангелии. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за детей, які в ближайший час приймуть сакрамент Христу, как на протягу всего життя вони оставались верны Христу и Костелу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнские семьи, как они витривали у єдності, до якої покликав їх Ісус Христос. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас самих, как мы охотно слухали Божие Слово и тривали у молитве. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о заховании нашей країни і всіх усіх от коронавируса. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших близких померлых, за Юзефа и Станислава, как добрый Бог принял в полностью избавления. Просим. Вислухай нас, Пане. И в тишине наших сердца прославим Богу, даем просьбу и таинственными чернями приходим на эту Евхаристию. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ти дав нам життя і неспинно спосилаєш нам Твої ласки. Учини просим, как мы с удячностью приймали Твои дары и делились ими с ближними. Праз Христа, Пана нашего. Амин. Adoramus te, Christe, benedicimus tibi, quia per crucem tuam redemisti mundum, quia per crucem tuam redemisti mundum. Усе приятели мои не зважають на мою покуту. Здалек стоїть, хто був мне близький, бо застався сам без грися. Моє очі славнуть огня щастя. Adoramus te, Christe,
і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Выслухай нас, всемогутный Боже, и силой этой веры очисти Твоих верных, яких привел до познания христианской веры. Раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Укору серця. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ojcze всемогутny, wieczny Boże, праз Христа Пана нашего. И Он, як сапраўдны чоловік, оплакував свого сябра Лазара, а як Бог і володар життя, увоскресив його з могили. І Он виявляє милосердність до всіх людей і праз великодні сакраменти веде нас до нового життя. Праз Його Твою велич прославляють королів, які завсюди радуються перед Твоїм обличчям. Просим, каб і наші голоси долучилися до їх, разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повія хвали Твоєї, Осанна на вишенях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Сапраўды Божа, Ты святый, крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень трыдня, калі Єзус Христос воскрес і спасаў на апостолаў Духа Святого. Праз Христа просім Цябе, усемогутны Божа. Освятите, дары Отцу Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдав себе нам, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и роздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином до вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таинница веры. Оповещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и шакаем Твоего престя в хвале. Вспоминаючи смерть, з мертвых повстання Твоего Сына, отверуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих здоровья. Дякуючи, что учинил нас годными сказать перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его любовью разом с Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули на день воскрешения, и про всіх, хто в Твоей ласці дошел з этого свету и дозволил убачить святого обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами. Тогда заслужили уделу житті вічне, но єдності з найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и прочистым праведником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які з правдиву подобалися Тобі. Как ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала
разуще веки вечные. Просим Отца Небесного, чтобы отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого. И ласкаво упокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Да мы были завжди в горном греху, захованы до вчерашнего спокою. Шукали исполнение несчастливой надеи, прысть избавца нашего Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христос, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Христова Твоего, и будь ласкава згодность Твоя воля, даруйся спокойно и едность. Ки живеш и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. О Боже, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, а дари нас упокоєм. Твой баранок Божий, Твой той, хто вяре на себе грехи світу, щасливий, покликаний на вечеру Євангелію. Пане, я не варты, как Ты войшел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Кожний, хто живе і вірує в мене, не помре навеки, каже Пан. Спів номер 191. Благословляйте Пана всея Господи, якія не квітнели, не захряли. Благословляйте Пана. Благословляйте Пана, смуток мой
Прославляйте Пана все мои хворобы, боль яки хаваю по бессонной ночи. Прославляйте Пана, прославляйте Пана, бо Ему доверяю, ласкою своёю, и Он меня избавляет. Прославляйте Пана, прославляйте Пана, все Его створения, якие мне квитнели безом веры. Прославляйте Пана.
могутним Бога, так ми завсюди були живими членами Христа. Тіло і кров Його тримає, які живі і воляють, на віки вічні. Пастор Тикаревский Шедушкавцев Степаньянов на 5-й неделе Великого Посту. Pierwsze szczerze Wam dziękuję za suport dzisiejszej modlitwy. Дякую тим, хто побирав нашу капличку на протягом тижні, так само за вчорашню, підготовку, за дезінфекцію. І так само просьба вже на наступну суботу, потребуємо 4 чоловіки, також один ті, хто готовий так само допомогти, більш так серйозно прибрати цю каплицю, так само зробити дезінфекцію, весь тиждень, побити людей. Так подиктовать на неделю, как ласка Закрывский запрошаю. 10 на субботу, 11 годині будемо тут робити у каплиці, коли вас запрошаю. Дякую за ахвяри, які складаються на будову нашого костюла. Як завжди після святої мши можна буде їх ще не чинити. А на этот тиждень припадають перший четвер місяця, день молитви покликання до святарства монашого життя. Молимся за покликання, хто рятується до святарства. Перша п'ятниця місяця, день молитви до Святейшего Сердца Пана Єзуса. І ті, хто практикує перші п'ятниці місяця, можна скористатися там у сповіді. Ну і так само огульна розповідь на протягом тижня у повчительний буднєдник, і нас запрошує перед кожною святою мшою, чи раніці, чи вечором будемо сповідати, скільки буде потрібно, не складайте сповідь на кожну хвилину. Так само у п'ятницю запрошуємо на всеночну адорацію, інтенцію дороги життя і сім'ї. Adoracja Pacznica Paśla Świętej Mszy prowadzi Paśla Królowa Szlachu o 19 godzinie w piątnicę i będzie dołożyca aż do 8 godziny ranicy. Pierwsza sobota miesiąca, dzień modlitwy do Najświętejszej Panny Maryi. Następna niedziela, to ten pierwsza niedziela miesiąca, temu jak zawsze u 15:30 modlimy się Świętej Mszą i intencji Żywego Różańca naszej parafii. A intencja Żywego Różańca na Krasowie w tym miesiącu modlimy się o trwałych plenach Wielkopostnych Światów, zachowanie naszej krainy od pandemii koronawirusu i w opiece Matki Bożej w sprawie budowy naszego kościoła. Zapraszam na Krzyżowy Szlak u piątnicу 10:30 albo wieczorem o 19 godzinie. Sama nabliżający czas Wielkopostnych Światów, następna niedziela to już Palmowa niedziela. Wspominajem uwachod Jezusa Chrysta, jest Jezusa Chrysta w Jerusalimie. I ludzie, які вітали його там пальмами, ну пальми у нас не ростуть, тому традиційно в наших широтах ми вітаємо і збираємося, свячаємо вірви, як в суботу можна буде набити, капличка тут у нас, і ще віри зібрані, як завжди, так само призначаємо на славу будову нашого костюма. Ну а тих, хто хотів би допомогти, приготувати вірвочку, только ласка так само звертайте увагу. В этом году не збираємося, там у нас на Лідській такі розвозимо матеріал по домам і кожен собі може зробити, так дуже не збиратися в великій кількості людей. Тому, хто зацікавлений допомогти, ласка запрошуємо. Ну і в этом году не буде великодного кіношу таким виданням, як завжди, масштабним, ну, раз то є, що відбувається в цьому світі, і мша святая, ну так само в нас почули, мша святая буде, ну коли все на дворі дозволить, буде, як сьогодні, наприклад, буде на вулиці, так як то сюди, ну, на такий день приходять на шмат борщ, діючи звичайно. Коли можна складати ахвярування на квітки, декорації для Божого Пана, а в наступну неділю так само збираємо ахвярування і призначаємо їх на потреби духовної семінарії. Кожного вторку в каплиці 19 годині відбувається набоженство про заступника святого Антонія Падуанського. Ми запрошуємо на набоженство на святого Йозефа. Всіх юбілятів, іменинників на такого щодня. Віншуємо, складаємо найлепші пожадання, Божа благословення, здоров'я всіх потрібних. Доброї неділі, смачного обіду, пожадаємо, прийміться Божа благословення. Pan z wami. I z duchem Twoim.
Dusie Mahutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie z upokoi Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Arkanielu Michale, Вірачи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутністю Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Najświętniejsze serce Jezusa, Змилуйся над нами, bezzaradne serce Maryi, будь нашим порятунком. Święty Arkanielu Michale, Молися за нас. Спев номер 42. О мой народе, что Тобі зробив я, чим виноватий, пред Тобою был я. Я Тебе вивів з моці фараона, а Ти призначив кришні на рамёны. О мой народе, что Тобі зробив я, чим виноватий, пред Тобою был я. Я вел Тебе в край сонячний і хлебний, Ти ж мне призначив смерти знак ганебный. О мой народе, что Тобі зробив я, чим виноватий, пред Тобою был я. Я Тебе выбрал Божою лозою, а Ты мне вот сад дал завет с тобою. О мой народе, что Тобі зробив я, чим виноватий, пред Тобою был я. И зачала от Духа Святого. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. А Слово сталося телом и поселилось между нами. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амен. Вечный отпочинок дай им, Пане, а святло век. Она продлится больше. Ну, тут короче, просто... На экране написал. Я всегда нажимала раз, и оно да, выйдет, да. и я у него выключала. А у вас там на экране